Вірмени та євреї, поляки, азербайджанці, росіяни та грузини – багатонаціональна громада Хмельниччини в гостях у міліціонерів. Традиційна щорічна зустріч, під час якої сторони обговорюють, чим можуть бути корисними одна одній. Національні меншини області, які представляють нині 59 громадських об'єднань, готові до плідної співпраці. Адже, незважаючи на політичну, економічну чи соціальну нестабільність у державі, зуміли зберегти тісні дружні зв'язки, насамперед між собою. І сьогодні вони, як ніколи, єдині у прагненні зміцнювати рідну державу Україну. Незабаром День Конституції, День Незалежності, День прапора. Завжди збираються усі національності з українськими прапорами, зі своїми прапорами. Проводимо і театралізовані свята, і концертні різні заходи, всеукраїнські конференції з виїздами. Один одного знаємо, підтримуємо стосунки і маємо надію, що теж буде наша співпраця з вами плідною. Міліціянти також готові до співпраці, навіть просять допомоги. Справ чимало. Це і боротьба з корупцією, економічними злочинами та розповсюдженням наркотиків, і допомога військовим у зоні АТО та вимушеним переселенцям, і патріотичне виховання молоді. А головне, на правоохоронців чекає системне реформування, реалізувати яке успішно можна лише за підтримки громади. Наша діяльність сьогодні базується відповідно до концепції та стратегії реформування, де чітко визначені правила гри. Тобто міліція сьогодні поза політикою, тобто деполітизація, демілітаризація, декриміналізація, забезпечення прозорості в прийнятті любих управлінських рішень і, безумовно, професійний підбір кадрів. Нас очікує, зрозуміло, що до європейських стандартів сильне скорочення штатної чисельності, тому без відповідного діалогу з громадою виконувати правоохоронні функції буде набагато важче. Серед нагальних питань, якими живуть сьогодні лідери національних общин краю – допомога вимушеним переселенцям в оформленні паспортних документів і соціальній адаптації, збереження пам'ятних місць на теренах області і не тільки. За їхніми словами, більшість проблем можна і потрібно розв'язувати швидко, завдяки чітко налагодженій співпраці. Всі готові на відкрите співпрацю і взаємопонімання, взаємопідтримку со всеми структурами. Если есть наше сотрудничество, если есть наше влияние, помимо, я понимаю, что закон влияет в первую очередь, но есть еще внутренние взаимоотношения, с которых вы можете взять очень много полезного. Анна Михайловська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.